кримськотатарському народу вже, як сказати, в нас ми понад 200 років живемо в цій парадигмі, коли імперія намагається нас асимілювати, розчинити, видавити з Криму. Тому ми вже такі, як сказати, закальоні, да, згуртовані. І е, тому, ну от я пам'ятаю, що я був свого часу, да, там октябренком, піонером і так далі. І була оця пропаганда про Владимира Ілліча Леніна, який нас любить, про Сталіна навіть, хоч це була вже час перестройки, але коли я повертався додому, як так сказати, на кухні, да, було зовсім інша розмова і зовсім інша історія. І спочатку от я, як ребенок, був в такому дуалізмі жив, да, що тут мене навчають учителя одному, а вдома по-другому. Ну, вже тоді я розумів, що те, що кажуть вдома, не можна розказувати десь в інших містах. Тому от зараз ми знов приходимо до тієї історії. Я от недавно думав теж про от Прибалтику, страни Прибалтики, вони ж понад 45 років були теж в окупації, вони змогли зберегтись. Тому от ми постійно маємо себе казати, що ну, багато хто каже, от вже 10 років пройшло. Ці діти, хто були в першому класі, там, до 14-му, зараз вони закінчують школу, і вони вже не пам'ятають Україну і так далі. Ну, це не має значення. Тобто може пройти і 40, і 50 років. Але є ті, хто будуть пам'ятати, хто будуть доводити до дітей і до дорослих також про родину, про смисли, сенси, які важливі. Тому от ми не маємо опускати руки. Ми маємо розуміти, що є люди, які люблять Україну, чекають на її повернення, підтримують, хтось допомагає силам оборони, да? Хтось просто в душі він теплиться, це надія, що він повернеться в нормальне життя.